А вот незаконных вырубок леса стало значительно меньше. Об этом сегодня заявил генеральный прокурор. Он добавил также, что все начатые уголовные производства находятся на экспертизе, после чего их будут передавать в суды. Був затриманий і буде відповідати цілий керівник обласного лісового господарства Буковини. Там спрацювало. Коли спрацює в Закарпатті? Тоді, коли велика риба почне хапати чужих черв'яків. Поки що не хапає. Ви знаєте, інколи навіть попередження спрацьовує профілактично.